Незламна країна, інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Маємо ще значну частину часу в цій годині поговорити з нашим черговим спікером. Сьогодні це Гео Лерос, народний депутат позафракційний. Доброго вечора, дякую, що ви з нами. Спасибі, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Кілька хвилин тому в мене в ефірі був Тарас Дзюба, головний спеціаліст стратегічних комунікацій головнокомандувача, апарату головнокомандувача Збройних сил України. Він говорив, що будь-який наш внутрішній конфлікт, про який ми зараз говоримо в медіа, підхоплюється нашим ворогом і роздмухується до неймовірних масштабів і доноситься до західної аудиторії. Я сьогодні дивилася ваш YouTube-канал. Я бачу, що там дуже багато внутрішньоконфліктної інформації, яку ви видаєте на гора, особливо не добираючи слів, я би так сказала. Чому не хочете почекати закінчення війни? По-перше, доброго вечора і дякую, що запросили. А стосовно тих, хто каже, що зараз там не на часі, особливо це стосується тих, хто при владі, йшли би вони, вибачте, за вислів в сраку. Тому що коли чиновники зараз бачать безкарність, вони починають грабувати просто в величезних масштабах. Ви чудово бачили приклад пана Резниченка, який виписав екс-губернатор Зеленського Дніпропетровщини, який виписав підряд свої коханці на 1,5 мільярда гривень. Зараз ми дізналися, що через Укрзалізницю з початку повномасштабного російського вторгнення в Дніпропетровську область було направлено 1000 ЖД-вагонів. Чомусь по документам дійшли тільки 166. 834 вагона десь ділося. Більше того, з червня місяця, здається, минулого року, пан Резніченко у свого товариша орендував склад, щоб тримати там гуманітарку. 42,5 мільйона гривень в місяць. На сьогоднішній день ця компанія отримала, яка належить очільнику ОПЗЖ в Кривому Розі, отримала 380 мільйонів гривень. Я часто бачу, як ваш канал збирає гроші на дрони, на тепловізори. Вся Україна збирає по гривні, по 2, по 5, по 10 військовим. А ті зажарені, просто вибачте, мудаки, вони виписують подряд своїм друзям, щоб просто забрати останнє з бюджету і наповнити свої кармани. І це свідомий вибір Зеленського. Це не те, що він його звільнив і такий робить вигляд, що ці руки нічого не крали, я тут ні до чого. Це свідомий вибір обирати корумпованих людей і ставити їх на певні позиції. Тому що ці корумповані люди знають, як грабувати, як викачувати останнє з бюджету і заносити в Офіс Президента України. Якщо ми зараз не будемо з цим щось робити, то від нашої країни, якщо зсередини його будуть знищувати такі корумповані зрадники, то від цієї країни нічого не залишиться. Скажіть, тому, будь ласка, ви як народний депутат маєте інформацію і, очевидно, задокументовані якісь речі щодо цієї інформації. Які кроки ви можете зараз зробити в цій країні, щоб документи про ці розкрадання потрапили в правильні руки і почалося розслідування? По-перше, я всі факти наявної корупції, пов'язаної з Офісом Президента, з командою Зеленського, направляю в Національне антикорупційне бюро України. І за останні кілька місяців, там більше 10 кейсів, яке Національне антикорупційне бюро України звернули, почало розслідування. В тому числі стосовно автомобілів Chevrolet Tahoe, який General Motors надавала Україні для евакуації саме поранених або цивільних з гарячих точок, але ці Chevrolet Tahoe, вибачте, евакуюють сраки чиновників з ресторанів та з урядового кварталу. Жоден автомобіль не направлений для евакуації, жоден. І те, що ви пам'ятаєте історію, як заступник голови Офісу Президента Кирило Тимошенко їздив і розповідав, що ДУС отримала один автомобіль, і він абсолютно законно на ньому їздить. Це виявилося брехня. Я отримав від ДУС відповідь на свій запит, де вони сказали, що вони жодного автомобілю Tahoe не отримували на баланс. І ці люди, я щиро сподіваюся, що найближчим часом, що Кирил Тимошенко, що всі інші, хто зараз використовує цю гуманітарну допомогу, я маю на увазі про Chevrolet Tahoe, отримують підозри і їх чекає тюрма. Взагалі, я щиро впевнений, що після війни
вся команда Зеленського опиниться у в'язниці. Я щиро на це сподіваюся, бо це люди, виключно ці люди, люди винні у тому, що ми не готувалися до війни. Тільки в Маріуполі, по підрахункам, загинуло більше 100 000 цивільного населення. Зеленський їх не евакуював. Він евакуював тільки свій 95-й квартал на Західну Україну, а чомусь про людей забув. Ці питання ми будемо піднімати, звичайно, після війни, і вся Україна буде ці питання піднімати. Ми бачимо, як знищувалася обороноздатність нашої країни за сприянням Єрмака. Ми все це бачили, ми все це, більше того, зараз бачимо, як розтапляються ФСБшні криси на певні державні посади, а потім ми бачимо новини, що в Мінобороні величезні схеми там на мільярди гривень. А хто відповідає в Міністерстві оборони за закупівлі? Звичайно, це пан Резніков, він як ширма там знаходиться. Але головна людина, яка знаходиться на фільтрі від Офісу Президента, головним смотрящим, є пан Шарапов, людина Єрмака, яка з ним працювала, його бізнес-партнер. Якщо ви візьмете будь-яку сферу, усюди Єрмак розставив своїх людей. Тому для мене це повна узурпація влади. І очевидно, що після нашої перемоги ми будемо з цими зрадниками розбиратися всією країною. Мені здається, що українські журналісти-розслідувачі після 24 лютого досить тривалий час мовчали. Тобто була така негласна домовленість, що ми, країна воює, і зараз не роздмухувати внутрішні конфлікти. Але останні місяці ціла низка розслідувань, зокрема Бігус Інфо і Ткач, от щодо народних депутатів «Слуг народу» Халімона, щодо того, скільки автомобілів купили народні депутати, на скільки мільйонів доларів. Ну і останнє розслідування щодо заступника керівника Офісу Президента Андрія Смирнова, його брата Ігоря Смирнова щодо купівлі елітної нерухомості у Львові, земельних ділянок, паркомість, автомобілів і так далі. Багато інформації про оточення з Офісу Президента в цих розслідуваннях. От на вашу думку, чи має зараз бути якась відповідь від Офісу Президента? Там публічний брифінг, пояснення, відсторонення, обіцянка розслідувати, ну хоч якась публічна заява має бути і чому її немає? Це результат цієї, ну так би мовити, тотальної влади чи вседозволеності, чи нерозуміння ситуації? Ну, по-перше, коли Зеленський створив таку систему, в яку передав в керування Єрмаку, який є головним корумпованим зрадником в нашій країні, то ми отримуємо такі самі приклади, як так само з Кирилом Тимошенко, коли було пролюднено, там, що він приїхав в будинок за 15 мільйонів доларів, він накупив автомобілів. Ми бачимо зараз іншу історію з іншим заступником голови Офісу Президента. Все починається з голови. Ви чудово знаєте, що риба гниє з голови. Тому вийти, сказати там на якийсь брифінг, вибачитися, ну це вже не діє. Ми знаходимося в стані війни, і саме Зеленський, якщо на початку війни не зрозумів, він дуже гарні промови каже. Я хочу подякувати його спічрайтерам за чудові тексти, які він пише, йому пишуть. Але ця людина абсолютно не відповідає тим текстам, які він говорить. Він каже, що країна змінилася, що ніхто не буде толерувати будь-яку корупцію, але він є насамперед головним розсадником корупції. Він зібрав цих людей навколо себе, він дозволяє їм безкарно грабувати країну. Тому він головна людина в цій країні, яка несе за це відповідальність. У мене от ще яке питання. До повномасштабного вторгнення, ну, Єрмак працює в Офісі Президента досить довго, і ми, пам'ятаю, тоді з експертами говорили, що, ну, до 24 лютого, що фактично наші західні партнери з насторогою ставляться до цієї персони і м'яко натякають, що треба приймати кадрове рішення, що це людина токсична. Зокрема, я зараз говорю про Сполучені Штати, про перші візити і про контакти зі Сполученими Штатами. Почалася повномасштабна війна, і ми бачимо, що вже цих розмов немає, що, в принципі, команда працює, їздить на зустрічі, в Вашингтоні так само він був. Чому, власне кажучи, це відбувається? Чому немає натяків про кадрові зміни? Сполучені Штати в якомусь сенсі стали заручниками своєї допомоги, бо якщо вони зараз почнуть казати, що в найближчому оточенні президента є людина, яка тісно співпрацює з ФСБ,
то це буде для багатьох американців, бо саме платники податків, завдяки їм ми отримуємо цю допомогу. Для них буде це величезним шоком і ударом, і насправді вони почнуть піднімати питання про те, що цю допомогу треба зупиняти. Тому вони стали у якомусь випадку заручниками цієї допомоги, і поки що вони мовчать. Але я хочу сказати, що у 2020 році, в серпні місяці, контррозвідка Служби безпеки України надала президенту у 2020 році факти того, що Андрій Єрмак є тісно співпрацює зі спецслужбами Російської Федерації. У президента був брифінг, тоді ще був, о, вибачте, 2019 рік. Президент 4 місяці, як вступив в повноваження, це 2019 рік, тоді головою Офісу президента був Андрій Єрмак. І президенту зроблений був доклад, що Андрій Єрмак співпрацює з російськими агентами. Тоді президент на цю інформацію не звернув увагу, але Єрмак домігся того, що люди, які робили цей доклад, зрештою залишили свої посади, потім їх почали переслідувати. Тому президент, мені здається, що ця інформація до них саме від західної розвідки, до нашої контррозвідки потрапила. Тому мені здається, що західна розвідка чудово володіє інформацією, те, що все ж таки Андрій Єрмак є агентом ФСБ. Ви про це відкрито говорите і не вперше, і на своєму YouTube-каналі, і у нас зараз, і в стінах Верховної Ради, і не лише про ФСБ, і про бізнес Єрмака, і, ну, я вже повторюсь, не добираючи слів. Ви якусь реакцію від нього отримували з Офісу Президента? І що це було? Ну, останнього разу, коли призначали керівника Служби безпеки України Малюка, я в присутності президента задав питання Малюку, коли Єрмак сяде за державну зраду. Чому я кажу за державну зраду? Бо ця людина сіла за стіл і поставила підпис у консультаційну раду разом з терористами ЛДНР. Це перше. Друге, ця людина винна в зриві спецоперації по вагнерівцям, де теж державна зрада. Тому у мене було досить логічне питання пану Малюку. І Єрмак, звісно, вирішив помститися мені. І за заявою 228 депутатів є зараз звернення в регламентний комітет за те, що я назвав Єрмака ФСБшною гнидою в парламенті. Вони збираються відсторонити мене на 5 пленарних засідань. Юридично це означає, що так як Верховна Рада працює в відкритому пленарному засіданні з першого дня цього року, то це означає, що Верховна Рада планує відсторонити мене до кінця року від пленарних засідань через те, що я задаю незручні питання в стінах парламенту. Скажіть, будь ласка, а яка процедура? 220 з чимось депутатів погодилися, треба ще проголосувати, чи як це буде відбуватися? Регламентний комітет буде на цьому тижні, можливо, завтра, можливо, на наступному тижні розглядати це питання, і потім це голосується в Верховній Раді України. Досить приємно дивитися, як це направлення зробили «Слуги народу» разом з ОПЗЖ до регламентного комітету. Ось і є справжнє обличчя боротьби Зеленського з прокремлівськими діячами в Україні. Ну, треба віддати належне главі Офісу Президента. Дуже часто ми отримуємо інформацію про обмін полоненими. Наші військові повертаються на батьківщину. От сьогодні 101 людина так само повернулася. Це не його заслуга. Це не його заслуга. За сприяння Єрмака. Які особливі контакти допомагають йому це робити? Чия це заслуга? Ну, по-перше, те, що є обмін, це, в принципі, нормальна процедура, коли обмінюються полоненими. Там сьогодні, наскільки я знаю, було 100 на 100. Але головні контакти Єрмака, знаєте, коли проявляються? Коли, наприклад, двох представників ЧВК Вагнера, вагнерівці вбили на камеру, а їх, цих двох людей, передали ФСБ, саме Служба безпеки України. І ось тут проявляються справжні контакти Єрмака через СБУ з ФСБ. Згадайте історію з подвійним агентом, якого СБУ вбила в центрі Києва.
людина, яка попередила нас про те, що Путін збирається наступного дня напасти на Україну, і голова контррозвідки Служби безпеки України пан Поклад зі своїм охоронцем викрали цю людину, і за 10 хвилин в автомобілі мультивен зробили постріл йому у затилок. Ця людина досі займає посаду голови контррозвідки України. Тому мені очевидно, що Єрмак через своїх посіпак чудово працює з ФСБ, і такі приклади обміну вагнерівців чудово про це говорять. Розкажіть, будь ласка, про настрої у Верховній Раді і, зокрема, у монобільшості. Тому що зараз в умовах воєнного стану цей орган є вкрай закритий для медіа. Ми не можемо так слідкувати за роботою парламенту, як це було раніше, і у нас досить мало інформації. Я так розумію, що в монобільшості зараз не вистачає подекуди голосів для важливих голосувань, вибачте за тавтологію, і вони їм змушені допомагати інші депутати, інших політичних сил. Можете розказати про течії всередині «Слуг народу», якщо знаєте? Ну, по-перше, допомагають їм завжди з голосуванням представнику ОПЗЖ, з яким Єрмак тісно контактує, особливо з групою Льовочкіна і Столара. Тому для Єрмака це там окремий проєкт, в який він вкладує свої політичні ресурси. Тому саме через це їх не позбавляють мандата. Але, вибачте, я згадаю, дивіться, коли треба відсторонити опозиційного депутата, який задає незручні питання, то процедуру знаходять за один день. А коли треба відсторонити представників ОПЗЖ, чомусь досі не можуть за один рік знайти яку процедуру, як їх відсторонити. Це теж чудово показує, як працює Офіс Президента з ОПЗЖ. Стосовно вашого питання, я все більше бачу в обличчях народних депутатів розуміння те, що їх всіх чекає не досить добре майбутнє після війни. Тому що люди, коли почнуть задавати питання, а їх буде мільйони людей, які будуть задавати питання, то в першу чергу такі люди, які як представники «Слуг народу», які як зайчики голосують там за корумповані закони, толерують все, що робить Офіс Президента, ну вони почнуть, вибачте, всі не дуже добре себе відчувати в цій країні, так само, як і представники Офісу Президента. Дипломати, представники Великої Сімки оприлюднили інформацію, зараз я її знайду, закликають українську владу повернутися до прозорості в електронних декларуваннях. Активісти і посли Великої Сімки кажуть, треба повертатися до практики прозорості. Ця інформація була у Твіттері оприлюднена. Я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада призупинила процес обов'язкового подання посадовцями електронних декларацій. Зараз от є такі натяки, що треба повертатися до цієї практики прозорості. Як ви вважаєте, наскільки це серйозні натяки, і що буде робити монобільшість у зв'язку з цим? Мені здається, що електронне декларування, скоріш за все, повернуть, але мені більше подобаються натяки наших західних партнерів про реформу судової влади в Україні, яку контролює повністю Олег Татаров, заступник Єрмака. І вони теж відкрито про це кажуть. Нещодавно в Вашингтон-Пост вийшла стаття про те, що ці кадрові перестановки відкривають в Україні нові проблеми. Це саме про судову гілку влади, про те, що в нас абсолютно вона контролюється з Офісу Президента, повністю присутнє телефонне право. І коли Зеленський, знаєте, виходить нашим, ну, якісь виступи перед західними партнерами і каже, інвестуйте в Україну, жоден інвестор не хоче інвестувати в Україну, бо він не може захистити свої права. І це очевидно. Але, на жаль, Зеленський за 4 роки так і не спромігся зрозуміти, як працює економіка і як працює інвестиція. Тому, на мою думку, він добре відіграє роль актора в ролі президента, але так і, на жаль, не став президентом нашої країни, по суті. Бо, дивіться, західні партнери теж неодноразово казали про відкритість медіа. Але чомусь Зеленський обрав
таку досить сумну дату, коли весь світ дізнався про Бучу, він відключив опозиційні телеканали, у тому числі «П'ятий канал», у тому числі «Еспресо», у тому числі «Прямий канал», канали, які йому заважали. І досі їх не включили, дивіться, досі не включили. Бо Зеленському абсолютно підходить цей марафон брехні, який зранку до вечора розповідає, який Офіс Президента молодець, які представники Офісу Президента молодець. Час від часу вони включають любимчика ТВ-марафону пана Поворознюка, який, знаєте, очевидно, це є електорат Зеленського, який показує, який робить з наших співмешканців якесь бидло. Ну, я досі не розумію, як людину з кримінального світу, відкритого бандита, можна допускати на ефір в прайм-тайм. Це робиться за вказівкою Зеленського. Його це повністю влаштовує, тому що він хоче, щоб його електорат бачив ось таких лідерів думок. Тому для мене очевидно, що Зеленський так і не спромігся за час війни змінитися і стати президентом України. Соціологія показує найвищий рівень довіри українців до Збройних сил України, що і не дивно. І Зеленський має високий рівень довіри так само. Ну і рейтинг його так само високий, на рівні 90%, те, що говорить українська соціологія зараз. Ви як це маніпуляція? Що? Це маніпуляція, вибачте, я перебив вас. Я вас слухаю. Так, ну тобто я можу помилятися в 90%, плюс-мінус 1-2 бали туди-сюди, але тим не менше, така реальність зараз. Ви як політик в жорсткій опозиції до нинішньої влади, як ви прогнозуєте, чи буде мінятися ситуація і у зв'язку з чим? Я маю на увазі рейтинги. По-перше, ці всі рейтинги – повна маніпуляція, тому що воєнний стан не можна нормально проводити будь-якого соціологічного опитування. І вони дозволені виключно лише за вказівкою Офісу Президента. Якщо їм соціологія вигідна, вони це роблять. Інші соціологічні компанії, ну я не бачив, щоб можна було вільно проводити соціологію. Це перше. По-друге, там питання стоять досить маніпулятивно. Ну, наприклад, чи підтримуєте ви дії президента України? Ну, напевно, у більшості випадків, що ви, що я підтримую його дії, ну, які ми бачимо. А якщо поставити питання, проголосуєте ви за президента Зеленського в наступних виборах? Я впевнений, що якщо він досягне 50%, то це буде добре. Але мені здається, що навіть він не має цих 50%. Це перше. Друге, там у списку нема певних людей, за які б наше суспільство могло би проголосувати. Там розставляють якихось клоунів на кшталт Арестовичей, Подоляків, які тісно свій час працювали з Януковичем, так само, як і Татаров, і замірюють їх рейтинги. Хто ці люди? Хто ці люди? Це представники Офісу Президента. Чому вони заміряють їх рейтинг? Хто вони такі? Хто їх туди запихнув, цей список? Тому до цих соціологічних запитань більше, скоріше, запитань до них, чи ми отримуємо відповіді від цієї соціології. Як ви бачите своє політичне майбутнє? Я, чесно кажучи, не думаю про своє політичне майбутнє. Мені головне те, що я роблю зараз, і наскільки ми наближаємося, наша країна наближається до перемоги. Це головне, над чим треба зараз фокусуватися. Як ви прогнозуєте, будуть розслідування корупційних справ, які зараз на слуху, про які ми з вами поговорили, і про які ви говорили на своєму YouTube-каналі? Ви знаєте, що зараз Зеленського мало хто трогає так само з антикорупційних органів, але всі чудово розуміють, що головні нитки, хто влаштував цю масштабну корупцію в країні, веде до Зеленського. Рано чи пізно, впевнений, ми дізнаємося багато інформації, пов'язаної саме із Зеленським і з Ярмаком. Чи будуть кадрові зміни в Офісі Президента? Ці кадрові зміни нічого не дають, тому що пріоритет вибору людей стоїть не компетентних людей призначати на ключові державні посади, а по принципу мафії Зеленський обирає людей. Він призначає своїх, які йому добре служать, на ключові посади. Ми бачили історію з Мецгером,
який побив журналістів в Укрексімбанку. В жодній європейській нормальній цивілізованій країні важко уявити, що людина, яка очолює державний банк, б'є журналістів, а потім очолює Укрфінжитло, яке в цьому році отримує 50 мільярдів гривень на закупівлю житла. І теж це абсолютно корумпована годівниця. І вона працює так, що якщо ти відданий режиму Зеленського, то ти як в мафії йдеш на підвищення. Медіа, силовики, Кабінет міністрів, все сконцентровано, Верховна Рада, все сконцентровано, я не хочу сказати в одних руках, скажімо, за одною адресою Офісу президента. Що далі буде з цією країною? Знаєте, є такий вислів, що влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. Тому ми бачимо, що ці люди абсолютно не відчувають берегів, як вони нахабно, так само пам'ятають історію там, з яйцями, з закупкою, коли там в три рази дорожче. І таких історій буде все більше і більше, тому що вони розуміють, що поки воєнний стан, у них є унікальна змога набивати свої кишені та свої офшори. У якийсь момент мені здається, що люди втомляться від цієї корумпованої влади. І, можливо, буде таке, що нас буде чекати революція якась. Дякую. Спасибі вам за інтерв'ю. Гео Лерос, народний депутат позафракційний, дякую вам, був в інформаційному марафоні «П'ятого каналу». Я передбачала, що буде саме така розмова, тому що подивилася, власне кажучи, інформацію, яку раніше оприлюднював Гео Лерос. Я думаю, друзі, що ви маєте самі аналізувати, робити висновки і розуміти, куди ми рухаємося і як працює наша країна.